Кожен метр звільненої української землі дається кров'ю, і не варто чекати стрімких подій під час контрнаступу. Це не шоу. Про це в інтерв'ю американському виданню Washington Post заявив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний. За його словами, українське військо потребує більше зброї. Мова і про стволи, і про авіацію. Та попри все, Збройні сили йдуть вперед, протискають позиції росіян на Таврійському напрямку, пішли в атаку на Бахмутському, намагаються оточити ворога. Рушійна сила наступу – штурмовики. Більше про їхню роботу у матеріалі нашого воєнкора Руслана Сміщука. Артилерійська підготовка. І під розриви на ворожі позиції висувається штурмова група десантників з 80-ї бригади. Це фрагменти штурму під Кліщіївкою, що біля Бахмуту. Десантники тут перейшли в наступ і просунулися на кілометри вглиб окупованої території. На землі все виглядає ще страшніше. Умови складні, густа рослинність, вкрай обмежена видимість та заховані ворожі бліндажі. Проте штурмовики просуваються вглиб російської оборони. У посадках зав'язуються люті перестрілки, але технічні, координовані з безпілотників. І під прикриттям артилерії десантники відбивають смугу за смугою, звільняють гектар за гектаром. Австралійська бронемашина «Бушмайстер». На таких штурмовики часто висуваються до ворожих позицій. За кермом Юрій. Він возить десантників на штурми. Щасливий, що всі живі, цілі. Ми довго часу проводимо разом, звикаєш до людей. І тяжко, тяжко, коли немає, коли хтось поранений. З їхнім підрозділом ми зустрічаємося на одній з баз відновлення. Цей батальйон упродовж тижнів майже щодня штурмував російські позиції. Зараз відпочивають. Звісно, головне в характері штурмовика – це хоробрість. Але і фізична сила та витривалість – теж обов'язкові риси. Ворожий вогонь, обстріли, навантаження в спеку дуже стомлюють. Ну, до 12 кілограм десь. Це в рюкзаку тільки, ну, плюс бронік, автомат, каска і плюс на собі ще додаткові магазини. Це за 30? Ну, десь так. І наскільки активно вам доводиться, скільки годин так? По-різному. Бувають 3-4 години, а можемо весь день. Проте сучасний штурм – це дуже технологічний вид бойових дій. Просто бути сміливим і сильним недостатньо. Потрібен ще розум і швидка реакція. Я думаю, саме головне на штурмах – то зв'язок. Має бути завжди рації, по яких всі спілкуються, і всі мають один одного чути і розуміти, де хто стоїть, має бути також візуальний контакт. Не тільки що зв'язок по рації, а також має бути візуальний контакт, що ти бачиш, от тут твій напарник іде, ти його бачиш. Також як він тебе має бачити, бо якщо десь хтось вперед продвинеться, то може чуть-чуть поплутати і буде погана ситуація. Максим та його побратими на штурмах працюють з обов'язковим коригуванням з безпілотника. Оператор, моніторячи певну ділянку з неба, підказує групі на землі, де супротивник, на що звернути увагу, попереджає про небезпеку. Це, мабуть, взаємодія все вирішує наша, бо ми працюємо як одна група. Павло, оператор безпілотника, під час штурму веде групу, буває і артилерію коригує. Каже, головне діяти професійно і на рефлексах, але це потребує високих компетенцій. Ти в дії, ти зараз в ситуації, все буде потім. Потім осмислиш, потім все. Бо це небезпечно дуже довго задумуватись під час цього. Це все відбувається дуже стрімко, дуже швидко. Штурм – один із найжорстокіших видів бою. З перестрілками на короткій дистанції, коли ти бачиш ворога, а він бачить тебе, де ворожі окопи метр за метром зачищають гранатами та кулями. Три-чотири гранати не спасають. Шість гранат він може вилізти. І треба його добити. Так що не мучився, так. Да. Була така ситуація, що шість гранат він вилазить і треба було його добивати. Із цими хлопцями на штурми завжди відправляється бойовий медик. За потреби допомагає пораненим прямо на місці, а потім допомагає евакуювати їх. Було відірвано пів лиця правої сторони цілої. Це от якраз був останній цей мій крайній штурм.
було 5-300. Один цей був самий тяжкий, то його просто все випадало з лиця, то саме тяжке це було. Його врятували? Так. Він живий, здоровий, все йому. Пластину поставили. Допомога в першу годину після поранення найважливіша або навіть доленосна, адже часто саме в першу годину вирішується, житиме поранений чи ні. По правилах я не довжен знаходитися там. Якби медики повинні бути в спокійному місці. Вже лише тільки коли приїжджаємо, евакуюємо. Я рахую, що так більш потрібно бути біля їх. Бути якраз там. Хлопці розповідають, що після того, як вагнерівців змінили інші російські підрозділи, воювати стало легше. Без заград загонів мобілізовані росіяни нерідко намагаються здатися в полон, тим самим зберегти своє життя. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Василь Бойко. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.